Найпростіші рейтинги політичних партій оприлюднив Інститут аналізу та прогнозування спільно з аналітичною групою «Соціопрогноз». Детальніше про результати опитувань дивіться далі. Згідно із дослідженням, до Верховної Ради прийшли б 4 політичні партії. Серед опитаних українців, які визначились вибором і точно братимуть участь у голосуванні, довіра до політсил розділилась таким чином. Перше місце посідає партія «Слуга народу» Дмитра Разумкова із рейтингом трохи більше 42%. На другому місці опозиційна платформа «За життя» Юрія Бойка, Вадима Рабіновича та Віктора Медведчука. Політсила має понад 15%. На третьому місці «Європейська солідарність» Петра Порошенка з рейтингом 9,8%. Подібний результат має «Батьківщина» Юлії Тимошенко. В неї більше як 8%. Далі йде партія «Голос» Святослава Вакарчука. Політсила балансує на межі прохідного бар'єра з рейтингом 4,9%.